Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І коротко про головне. Без права внесення застави підозрюваному у вбивстві матері обрали запобіжний захід. На Миколаївщині затримали людей, які з магазинів викрали термінали. Патрульні поліцейські інструктували школярів Миколаївської гімназії. У Центральному суді Миколаєва обрали запобіжний захід Спартаку Рудику, який підозрюється в навмисному вбивстві своєї матері. В залі суду підозрюваний знаходиться в медичній масці. В ході засідання стало відомо про кілька хвороб затриманого. Клопотання розглядає суддя Світлана Скрипченко. Підозрюваний визнає свою вину. Ну ви признаєте, що це ви? Дома більше не було. У нас просто якась смерть вийшла. Ну, а вы в тот вечер поссорились с мамой? А вы помните, что дальше было? Прокурорка Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Руслана Бочарова повідомила, підозрюваний був втричі судимий раніше та неодноразово притягувався за вчинення адміністративних правопорушень. Сторона обвинувачення наполягала на утриманні чоловіка під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Даний запобіжний захід у зв'язку з тим, що наявні ризики, передбачені статтями 177 і 178 Кримінального процесуального кодексу України, через які інший запобіжний захід, а саме особисте зобов'язання чи інше, не може допустиме бути при тяжкому умисному вбивстві. Йому обґрунтовано повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Наголошую на тому, що дана стаття є тяжкою та покарання передбачено від 10 до 15 років. Ну, ви маєте право зараз щось сказати, попросити суд про щось там застосувати більш ніякий запобіжний захід. Може, додому вас, може, особисту поруку. Може, заперечуєте ж? Про що просите суд? Що зробити? Люди, та ви такий професіонал там відповідно до дурі по судимості, ти розтірялись там. Я можу знати, що він на цьому не проблема. А? Це тяжовий, тяжовий злочин, бо як можна присвічувати. Тож ви проти клопотання не заперечуєте і просите його задовольнити? Що? Прокурор прав. Прокурор прав. Рейте, ти є учасників процесу? Нема. Нема? Ти чи суддя виділяється до нарадчої кімнати? Суддя Світлана Скрипченко задовольнила клопотання прокуратури. Нагадаємо, 9 травня ввечері чоловік скинув з 7-го поверху 9-поверхового будинку власну матір. Жінка від отриманих травм померла. Під час обрання запобіжного заходу прокурор повідомив, у квартирі були розкидані речі. На момент затримання в крові підсудного виявили 2,44 проміле алкоголю. Катерина Балєєва, Євген Сержук. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині оперативники затримали людей, які з магазинів викрали термінали iBox. Після повідомлення про ймовірний злочин у селі Олександрівка Вознесенського району оперативники перекрили потрібний квадрат місцевості та почали проводити розшукові заходи. Стало відомо, що цієї ж ночі підозрювані викрали термінал в селі Костянтинівка Арбузинського району. Вивезли його в поле, розібрали, дістали гроші і відправились на наступну справу. Держимся. Посадку не с***ть.
На цих кадрах оперативники закінчили переслідування поблизу міста Южноукраїнськ, яке тривало близько півгодини. Водій автівки, не реагуючи на вимоги поліцейських зупинитись, продовжував рухатись. Опель втікачів був заблокований, а самі чоловіки затримані. Під час погоні був пошкоджений службовий автомобіль правоохоронців. Затримати втікачів розшуківцям допомагали два екіпажі груп швидкого реагування – патрульної поліції Южноукраїнська та поліція охорони, співробітники якої отримали виклик про спрацювання сигналізації в обох крамницях. Затримані підозрюються у вчиненні 10 аналогічних злочинів. Їм інкримінується крадіжка за частиною 3 статті 185 Карного кодексу України та замах на вчинення крадіжки, поєднаної з проникненням у житло чи інше приміщення. Також вирішується питання щодо внесення відомості до ЄРДР стосовно спричинення тілесних ушкоджень правоохоронцеві за частиною 2 статті 345 Карного кодексу України. Затримані 21 та 26 років раніше вже неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за вчинення розбоїв, грабежів, крадіжок та хуліганських дій. Вони працювали в масках та рукавичках. Із авто чоловіків вилучили знаряддя для зламу дверей, металеві прути, ломи, кувалди та інші речові докази у справі. У рамках тижня безпеки дорожнього руху до Миколаївської гімназії номер 41 приїхали патрульні поліцейські. Розповідали про правила безпеки під час переходу вулиць. Участь у заході взяли 95-класників. Спочатку патрульні перевірили їх знання дорожніх знаків. Потім школярі малювали пішохідний перехід. Потім дітям показали, як патрульні регулюють рух на переході. Спробували себе у ролі патрульних учні 5 класу Савелій Степанов та Катерина Копач. Ще раз увага. Всі увага. Можемо? Можемо. Молодці, дякую. Що ти такуємо? Молодець. А тепер на автомобілі або пішоходи. Я можу сказати про правила дорожнього руху, що вони дуже-дуже важливі у нашому житті, тому що це прямо зв'язано з нашим здоров'ям. Я сьогодні дізналася, як робити право, як виконувати правила дорожнього руху. Я побула регулювальником дорожнього руху та дізналася, як це бути регулювальником. Мені дуже сподобалося, але це дуже важка робота, треба регулювати цілі машини. На дорозі я зазвичай дивлюся на світофор, дивлюся на машини та переходжу тільки там, де переходять люди. Такі заходи проводять у багатьох школах Миколаївщини, говорить інспекторка зв'язків з громадськістю патрульної поліції у Миколаївській області Юлія Рябкінь. Це ефективно, тому що ми беремо статистику дорожньо-транспортних пригод і ми дивимося, що з пішоходами статистика дорожньо-транспортних пригод зменшується. Також дивимося на реакцію батьків, коли приходимо на батьківські збори, що коли ми провели профілактичну бесіду з дітьми, діти навчають своїх батьків також не порушувати ці правила дорожнього руху, а саме з пішоходами. Говорять батькам зауваження, коли вони порушують правила, особливо коли переходять на забороняючий сигнал світлофору на червоний. І діти роблять батькам зауваження, і це вже для нас є результатом роботи, і ми цьому дуже вдячні, що діти нас дослуховуються, прислуховуються наших порад. Наприкінці заходу патрульні поліцейські подарували школярам світлоодбиваючі жилети та манжети для забезпечення безпеки під час групових походів. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв перший матч на новому газоні Центрального міського стадіону у рамках першої ліги чемпіонату України. Суперником команди Сергія Шищенка у матчі 28-го туру стала друга команда турнірної таблиці – «Луцька Волинь». Перед матчем голова наглядової ради муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Сергій Кантор вручив пам'ятну іменну футболку нападнику «Корабелі» Владиславу Войцеховському, якого Федерація футболу України визнала найкращим гравцем 26-го туру першої ліги. На 10-й хвилині отримав пошкодження капітан господарів Андрій Ковальов. Через 5 хвилин півзахисника замінив колега за амплуа Євген Зарічнюк. Через 4 хвилини сталося перше у матчі взяття воріт. Артем Радченко віддав на правий фланг Роману Попову. Віце-капітан виконав пас у розріз на хід Євгену Зарічнюку. Просто півзахисника на Владислава Войцеховського. Форвард Миколаєва розвернувся і ударом з острого кута переграв голкіпера Волині Богдана Когута. На 38-й хвилині було небезпечно біля воріт миколаївців. Півзахисник гостей Денис Кожанов головою відкинув м'яч під удар Сіявашу Хагназарі, але удар іранського півзахисника заблокували. До першого тайму арбітер через кілька затримок додав 3 хвилини. На 2-й хвилині півзахисник гостей Денис Кожанов віддав пас на вінгера Младена Бартуловича, проти якого порушив правила захисник «Корабелів» Дмитро Сартина. Ужгородський арбітер Вадим Запрутняк одразу вказав на точку. 11-метровий реалізував Денис Кожанов. 1-1. У другому таймі «Луцька Волинь» зуміла вийти вперед, відзначився півзахисник Ростислав Волошинович. Цей гол став останнім у матчі. Перемогли гості із рахунком 1-2. І на цьому я з вами прощаюся. Приємного вам вечора і лише гарних новин!